В МВС Закарпатской области задіян весь особовий склад. 100% особовий склад. Ми перервали всім відпустки за командою міністра, всі офіцери перервали відпустки. Весь особовий склад інший задіяний. Задіяний не тільки в фізичній охороні, ні, міліція виконує інші функції охорони громадського порядку. От, створені потужні слідчо-оперативні групи, в кожному районі є групи документування, які займаються тільки питаннями виборчого права, будуть займатися саме в день голосування.